Ну, а тепер Майкл Баффер просить нас вислухати національні гімни. Ну а тепер увага, гімн України. Прихильників таланту Володимира Кличко присутні сьогодні Colorline-Arena. To the Colorline Arena here in Hamburg, Germany, where tonight K2 Promotions is proud to present the main event of the evening. 12 rounds of boxing. Ой, Майкл Баффер знову нагадує, Championship of the World. Що це головна подія сьогоднішнього вечора. Поєдинок за звання чемпіона, свої титули відстоюватиме українець Володимир Кличко за версіями IBF, WBO та IBO. Генеральний спонсор трансляції – світовий бренд «Німіров». «Німіров» – визнаний українцями, обраний споживачами 55 країн. «Німіров» – ти обрав, світ підтримав. Рефері этого поединка – американец Джо Кортес. Всім нам знайомий кліч Майкла Баффера. Просто розірвав Colorline Arena. Ну, а тепер послужні списки боксерів. Список Тоні Томпсона. 31 перемога, 1 поразка, 19 дострокових перемог, 32 роки. Тоні Томпсон.
Бокса. До речі, що дуже важливо, що Тоні Томпсон лівша. Ну а тепер послужний список Володимира Кличка. Про дебют в нього в 96-му році. 53 поєдинки, 50 перемог, 3 поразки, 44 дострокових перемог. Володимир Кличко на прізвисько Стіл Хаммер, металевий кулак. Що ж, зараз дуель поглядів. Першим відвернувся Тоні Томпсон. We're working with a unified rules in agreement with the European Commission, ABC unified rules. Ще раз, Джо Кортес нагадує. I expect nothing less from both of you. Правила. Ну що ж, починається саме цікавіше. Ну вот сейчас мы узнаем ответы на все вопросы и кто такой Тони Томпсон и что от него можно ждать. Ну и заодно увидим, что покажет Владимир Кличко. Ми вже звикли, що Володимир Кличко розпочинає свої двобої з жорсткого джеба. Не одразу він підключає праву руку. Дійшло до того, що декілька поєдинків він завершив однією лівою, як це було в поєдинку проти Рея Остіна. Тоді він жодного удару справа не завдав. Ну от перша атака Володимира. Зал его бурно приветствует, но реального ущерба пока он не нанес сопернику. Дело в том, что для Владимира сейчас очень важно лишить пространства, лишить простора для маневра своего соперника. Но, честно говоря, я ожидал, что Томпсон попытается поиграть в игры с Владимиром Кличко, но он намеренно обостряет поединок. И вполне возможно, что дело дойдет до жесткого обмена на средней дистанции. А здесь, в общем-то, ну, взагалі-то Тоні Томпсон вряд ли будет он иметь особое преимущество. Взагалі-то поступається у багатьох компонентах Тоні Томпсон, особливо швидкості. І тому зрозуміло, що головна задача його зараз підійти поближче до Володимира. Нав'язати свою манеру. Тяжелый левый крюк по туловищу проводит Владимир. Сейчас для Владимира Кличко важно не тратить силы, не ввязываться в вот эту борьбу. Постараться нужно навязать чистый бокс. Чистый имеется в виду без технических огрехов, без борьбы, без вот этой возни, которая скорее выгодна для Тони Томпсона. Для Владимира, наоборот, важна возможность просчитать свою дистанцию и нанести точный удар. Причем желательно сделать это как можно раньше, хотя бы
хотя бы для того, чтобы оказать психологическое воздействие на противника. Ну і ще цікаво, зараз змушений Володимир працювати другим номером, відступати. Центр рингу тримає американець. В принципі, Володимир, так би мовити, універсал, який може працювати як першим, так і другим номером. Що ж, дуже напружений перший раунд. Світовий лідер, яким пишається Україна. Неміров представляє світовий бокс. Неміров, ти обрав, світ підтримав. Ну що ж, не можна сказати, що не було успішних атак у Тоні Томпсона. Щось йому вдалося. Пока что Владимир не разобрался в своем сопернике. Очень активен. Томпсон очень активно начал первый раунд. Сразу показал себя агрессором. Здесь Владимиру, конечно, не стоит с ним ввязываться в борьбу. Нужно вычислить бреши в обороне Томпсона, посмотреть, где он делает ошибку, где он открывается, что там произошло. Ничего там не было. Столкновение, поскользнулся, подвернул ногу Томпсон. Вообще травма ноги может быть фатальна в бою с Владимиром Кличко, потому что главное достоинство Томпсона в маневренности. Какой жесткий второй раунд. Правый прямой проходит, Алеш. Очень горячится сейчас Владимир Кличко. Удалось ему зацепить справа. Вот еще раз. Підпишає свою громаду Володимир Кличко, і зараз вдалося йому завдати потужних ударів справа. Несколько сильних ударів вибросив Володимир. Демонструє непогану стійкість Тоні Томпсон. Які потужні удари він пропускає, але... Мені кажуть, що зараз не мешало би попытаться пробить справа по туловищу. Сейчас все мысли Томпсона о том, чтобы защитить голову. И туловище, нижний ярус у него открыт. Ну, все частіше зараз застосовує праву руку Володимир Кличко. Да, вот такая вот чистая работа. Пытаться искать цель, думать только о цели, а не о силовом единоборстве. Посмотрите, уже рассечена бровь у Владимира. Где-то произошло столкновение головами. Да, вот для чего приводит. То же самое и у Томпсона, обратите внимание. Тоні Томпсон дуже мало працює корпусом, він практично не застосовує нирки та ухиляння. Ну і дійсно кровоточить зараз права брова Тоні Томпсона, те ж саме відбувається і з бровою Володимира. Дуже непростий двобій. Давно ми такого не бачили в поєдинках за участю Володимира Кличка. Ми дякуємо за підтримку трансляції генеральному спонсору, світовому бренду «Неміров», вибору українців, що визнали 55 країн світу. «Неміров», ти обрав, світ підтримав. Да, ну действительно, интересный соперник оказался
Тони Томпсон. Вот мы сейчас видим момент, когда было столкновение головами. Можна звинувачити в цьому все ж таки американця, тому що він зробив цей рух головою. Ноги подсмучились. У Томпсона хорошее позиционное чутье. Он вовремя смещается. И, в общем-то, хорошо чувствует дистанцию. Но Владимиру в предыдущем раунде удалось нащупать момент, когда до Томпсона долетает его правый кулак. Дуже активно себе веде американець. Він дуже добре працює джебом. Треба це визначити. І саме він зараз є агресором, який постійно йде вперед. Сейчас Владимир как раз пытается нащупать свою игру, именно чистую работу. Вы видите, он уступил центр ринга, отступает, уходит в стороны от Томпсона, просто для того, чтобы не ввязываться с ним в борьбу, не дать Томпсону возможности отнять у него силы, загрузить его руки весом своего тела. И сейчас Владимир ищет активно возможности, не вступая в силовое единоборство. Ищет возможности попасть. Позиційная борьба. Володимир намагається перехоплювати атаки. В принципе, він більш точніше. Особливо справа. Але ж неймовірну витривалість демонструє американець. Без проблем витримує всі удари. Тяжеловато выглядит на ногах Владимир Кличко. Я так думаю, что, готовясь к этому поединку, он рассчитывал набрать вес побольше для того, чтобы превосходить в мощи, физической мощи своего соперника. Но возможно, что этот набранный вес показал такое негативное воздействие на его подвижность. Пока что действия Владимира тяжеловаты. В принципе, это стандартная вага для Владимира, 109 килограммов. Да. Нагадаю, что 112,3 килограмма. 112 килограммов, 300 граммов у Тони Томпсона на зважування было. Але ж зверніть увагу, як грамотно обрізає кути американець. Світовий лідер, яким пишається Україна. Неміров представляє світовий бокс. Неміров, ти обрав, світ підтримав. Надо дати должное Тони Томпсону. Это боксер очень хладнокровный, спокойный, уверенный в себе. И в психологическом плане, видимо, устойчивый. В ваших экранах дружина Тони Томпсона. Синтони и левый. Характерный повтор был, мы бачили, как завдає удар Володимир, але при цьому пропускає правий хук. Ну,
По-прежнему стремится уйти от силового контакта Владимир Кличко. И надо сказать, что очень сильно мешает ему в этой задаче Томпсон. Преследует постоянно. Я уже говорил, что Томпсон не является таким уж панчером. Но удар есть удар, а это супер тяжелый вес. Ну и все ж таки застосовує брудні прийоми американець, зокрема, іде він головою вперед. І, в принципі, Джо Кортезу можна робити зауваження за це. Не хоче ні в чому поступатися американець. Ми бачимо, що на кожен удар Володимира йому є чим відповісти. Очень настирний боєць этот Тони Томпсон. Я вже говорив про його многоударність, про те, що він веде бой в високому темпі. І от ми зараз бачимо, що этот темп крайне невигоден Володимиру Кличко. Я вже говорив, Кличко такой типичный панчер, нокаутер. А такого рода, такого склада бойцы очень не любят темп. Им нужен справа хороший сейчас уход с левым крюком сделал Владимир. Как и треба працювати проти левши, заходити за праву руку. Дуже добре завдає лівого перехресного удар Володимир. Тяжеловат в движениях Владимир. Возможно, это еще связано с тем, что не поймал второе дыхание. Глотнул воздуха. Ще четвертий раунд. А що ж буде далі? Стоп, стоп! Причому тяжеловато не тільки ноги у Володимира, але і в ударах поки нету остроти. Світовий лідер, яким пишається Україна. Неміров представляє світовий бокс. Неміров, ти обрав, світ підтримав. Зараз Еммануель Стюарт каже, що не треба йти вправо. Listen to me, Tony. Listen, man. In the inside, why he's standing straight up like that? Don't let this man measure you. We're not waiting on the ref to call it, all right? If he measures, sink something down low, straight left hand, then pull the hook behind. You got me? He don't like it inside. Turn around, let your hands go when you get there, son. All right? And you got to get off that line. You cannot stay there directly in front of him. Чисто проходит правый джеб у Томпсона. Удар не столько сильный, но заметный. П'ятий раунд. Добре, що Володимир бачив цей удар. Тому, як ми знаємо, бійці падають частіше всього від ударів, яких вони не бачать. Саме цікаве, що Томпсон виглядає свіжим. Я говорив про те, що він діє в високому темпі і при цьому не встає. І от ми бачимо зараз, що от він, як назойлива муха, прицепився к Владимиру, йде вперед, мешает тому прицелиться. А это действительно главное, что должен делать боксер в бою с панчером. Не давать прицелиться, сбивать с прицела. И вот своими частыми действиями, непрерывным прессингом, Томпсон пока что более-менее успешно выполняет эту свою задачу. Багато спеціалістів
сказали, що перемогти Володимира Кличка зможе лише той, хто буде тиснути на нього, йти вперед, тримати його напрузі. Все це зараз демонструє Тоні Томпсон. Хороший сейчас был встречный правый кросс. Но вообще не мешало бы, конечно, и разнообразить репертуар. Я имею в виду арсенал. Больше ударов по туловищу, тяжелых ударов не помешали бы сейчас Владимиру. С их помощью можно было бы остановить наступательный напор Томпсона. Да, чим далі, тим більше значення буде мати витривалість боксера. Тому що Тоні Томпсон лише одного разу проводив 12-раундовий бій, пройшов цю дистанцію. Для Володимира це стандарт. Пропускає Тоні Томпсон. Непонятно, чего оборачивается на рефери. В поединке против Султана Ибрагимова Володимир показал чудову витривалість. Всі 12 раундів він працював бездоганно. Але ж то був зовсім інший бій. Отметить, что все очень грамотно, все очень правильно делает Тони Томпсон, понимая все достоинства и недостатки противника, достоинства и недостатки свои. Світовий лідер, яким пишається Україна. Неміров представляє світовий бокс. Неміров, ти обрав, світ підтримав. Hey, look at me, man. Can we turn around? Can you walk this man down? Yeah. You got to send them brick hands to the chest. It's 6 rounds. Right now, we got to pick it up. You hear me? The jab gonna get you there. That's the ground fight, all right? And stay off the line. Don't give him no time. Видим сейчас проходит. You got me? Удар справа между перчатками. Самое главное для Владимира сейчас раскрепоститься, перестать, возможно, вкладываться столь сильно в удары. Сначала нащупать цель и не пытаться стереть противника в порошок. Главное нащупать цель и раскрепоститься. Тогда удар сам пойдет, а как только он пойдет, то уже с Томпсоном будет покончено, потому что, все-таки напоминаю, удар у Владимира пушечный. Ну, це дійсно так, про це говорить його послужний список. З 50 перемог 44 у Володимира Дострокова. Тоні Томпсона з цим погірше. З 31 перемоги у нього лише 19 Дострокова. Сейчас начинает стрелять справа Томпсон по туловищу. Вот то же самое не мешало бы делать и Владимиру. Вот эти с виду легкие удары, они на самом деле отнимают силу. А Владимир очень сильно заряжен на удар справа. У него все мысли только об этом. Ну, що цікаво, ми бачимо, що знижує темп Тоні Томпсон, трошки віддав ініціативу. Да, немного збавив активність Томпсон. Хотілося б надіятися, що це тенденція. Ну, от, Эти пішов в атаку і кілька ударів в голову пропускає Володимир Кличко. Приспав уважність Володимира Тоні Томпсон. І ось зараз хороша, правильна атака. Апперкот по туловищу и тоже в голову перевод.
Так и нужно работать. Туловище, голова, туловище, голова. Они охотятся только за подбородком. Вот. Потужный правый апперкот. Вот. Еще один. Отличный встречный правый крюк в подбородок. И потрясен Тони Томпсон. Сейчас надо воспользоваться этой ситуацией. Да, да, вот так вот спокойно выстреливать, нащупывать дистанцию и добавлять в самом конце акцент. Начинает сбавлять Томпсон. И вот неожиданно совершенно с дистанции пропускает Владимир. Руки у него опущены. Дуже драматичний поєдинок, я б сказав. Да. Багато пропускають і Володимир, і Тоні Томпсон. Ну і, до речі, вже і Володимир демонструє, що з підборіддям в нього все добре. Столкновення очередное. Столкновення головами. Hold your head up. Hold your head up. Man, no, you ain't come all this way, man. Let this thing slip by there. Huh? Huh? You got that seven, son. You got that seven. Ви бачили, як хвилюється дружина Тоні Томпсона та його мати. The Razor Coast would at least look like you are thinking better than he's thinking now. And when you see him crying, jump on his ass. Don't let him get back reorganized. Хочеться надіятися, що сейчас произойдет некий такой разогрев у Владимира Кличко. И станет он посвободнее, попластичнее. Тогда и удары пойдут острее. Самое главное, что сбавил активность Тони Томпсон. Похоже, что и он начинает уставать, начинает пропускать. И сейчас очень важно не делать ошибок, а гнуть свою линию. Если раньше Тони Томпсон шел вперед, то сейчас он включает заднюю швидкость. Остается біля канатів. И сейчас центр рингу уже за Володимиром. И уже зрозуміло, що Тони Томпсон розраховує на контратаку. Хорошо, сейчас ушел Владимир, правильно. Потерял скорость на ногах Томпсон. Владимир спокойно ушел влево за переднюю руку. И не смог догнать его Томпсон. И вот сейчас Томпсон у канатов. Владимир старается не тратить зря силы, и совершенно справедливо. Совершенно справедливо. Но все-таки, наверное, можно было бы попробовать сильным ударом сбить защиту, сбить блок. Ударом справа разбить блок и добавить мощность слева. Хороший сейчас был. Левый крюк по туловищу. Ну, зараз, як і в попередньому раунді, розпочинає раунд Тоні Томпсон не так активно, а вже у кінцівці іде вперед. Похоже, що починає уставати Томпсон. А з другої сторони, Владимир зараз став робити те, що нужно было начать делать раньше. Пробил несколько раз по туловищу. Это еще больше отнимает силы. Тяжелый удар у Владимира. И, в принципе, разрушить оборону Томпсона можно даже ударами по корпусу. Дуже відповідально готувався Тоні Томпсон до цього двобою. Він розраховував на
12-раундову дистанцію. І про це говорить те, що в четвер я особисто бачив, як він вдягнув навушники, сів на велотренажер та крутив педалі приблизно хвилин 40. Да, надо продолжать. Вот сейчас уже надо продолжать. Потерял скорость Томпсон, потерял подвижность, и сейчас уже нужно добивать. Да, повертался свой кут Тони Томпсон уже не так впевнено. Трошки дезорієнтував його вже Володимир. Конечно, не хочется сейчас забегать вперед, потому что тяжелый вес. Здесь масса всяких сюрпризов еще может быть. Тем не менее, есть основания надеяться, что удалось Владимиру переломить ход боя, который очень неудобно для него начинался. Багато спеціалістів казали про те, що Тоні Томпсон дуже незручний суперник. Здавалося б, нічого такого в ньому нема. Лише всю свою незручність Тоні Томпсон вже продемонстрував. Если сейчас Владимир будет все делать точно и правильно, то не исключено, что развязка близка. Начинает доставать справа Владимир все чаще и чаще. А это, в общем, долго вынести не может ни один боксер. И что самое главное, вместе с усталостью Владимир слегка и раскрепостился. Стал действовать более свободно, более хлестко. И, в общем, сейчас уже полностью контролирует ситуацию. В дальней дистанции перевага Владимира дается знаки. Але ж американець продовжує йти вперед, тримаючи руки достатньо високо, намагаючись вийти на свою дистанцію. Да, совершенно справедливым було рішення угла Владимира Кличко, чтобы в третьем раунде он перестал ввязываться в обмен и в силовое единоборство со своим соперником. И весь третий раунд Владимир побегал, осмотрелся, заставил потратить силы своего соперника, пусть даже, может быть, отдал один-другой раунд Владимир. Тем не менее, он сохранил силы и пристрелялся. Сейчас он выглядит посвежее и побыстрее, чем его соперник. Ну, при цьому, як я вже казав, Тоні Томпсон, здається, заощадь вже енергоресурси на кінцівку цього добою. Прямий знову проходить по цілі, але ж не вдається продовжити. Правий прямий, лівий крюк, хороша, жорстка двойка. Потрясен був Томпсон, але, тим не менше, здаватися не збирається. Томпсон держиться молодцом. Він не втрачає хладнокров'я і продовжує відповідати. Причому він може бути опасен. Здесь терять концентрацию ни в коем случае нельзя. Значит, ответный удар Томпсона в случае точного попадания может быть опасен. Да,
Дуже важко розвинути свій успіх Володимиру після точного удару. Він опиняється в обіймах Тоні Томпсона. Да, действительно, драматично достаточно складывается этот поединок. Заставил поволноваться всех болельщиков Владимира Кличко американец Тони Томпсон. Очень бодро и агрессивно начал он поединок. You cannot stay in front of this man and keep eating them punches. Буквально в последние пару-тройку раундов мы стали замечать, что теряет скорость, теряет силы американский претендент. И бой переходит под контроль Владимира Кличко. Тем не менее, еще пока ничего не ясно. Достатньо пізно розпочав свою кар'єру Тоні Томпсон. Лише в 29 років він став професійним боксером. До цього в нього була дуже коротенька аматорська кар'єра, там приблизно 20 двобоїв. Ну а до цього він більше займався баскетболом, але не професійно. Не в порядку перчатка у Томпсона. Отмотался скотч, видимо. И Джо Кортес прерывает поединок. Ну, еще невідомо для кого це на руку. Тоні Томпсон в перерві виглядав достатньо втомленим. Вот довольно бодро принимается за дело Томпсон. Как-то даже задвигался на ногах. Может быть, у него тоже возвращается второе дыхание. Самое интересное, что в поздних раундах сейчас Владимир выглядит лучше, чем в начале. В первом-втором раундах он выглядел как бы не разогретым, не размявшимся. Мне кажется, самого Володимира уже открылось второе дыхание. И у него есть перевага в маневре, в руху. Он очень хорошо працює на ногах, но ни в якому разі не треба відходити по прямій назад. Да, он став поподвижнее. Легше вибрасувати удари. І даже, в общем, скорость, по-моєму, увеличилась. Дуже потужний удар, знову справа проходить. Да, хороша двойка. Чи буде розвинуто успіх з боку Володимира? Почаще би Володя вибрасувати удари по туловищу. Це дуже серйозне оружие. Не можна охотитися тільки за подбородком. Стоп! Є одна поразка у Тоні Томпсона, але це було дуже давно. Ще на початку кар'єри Тоні Томпсон програв за очками у 4-раундовому поєдинку Еріку Кірклану. Тепер він не зазнає жодної поразки. Ну, от треба сказати, що Томпсон в цьому раунді мене удивив. Взагалі все йшло к тому, що казалось, що він буде готов раунд другой.
Сейчас как-то весьма свежо выглядел в этом раунде, хотя многого сделать ему не удалось, но и себя побить не дал. Також здається, що зниження активності з боку Томпсона відбулось не тому, що він його залишили сила, а це він зробив для того, щоб заощаджити енергоресурси на кінець, на кінцівку. Не можна бути впевнений, що він ще піде вперед. Десятий раунд. Розпочалися так звані чемпіонські раунди. Да, десятий раунд. І зараз дуже важливий для Володимира Кличко їх не віддати. А між прочим, я думаю, що для них берег свої сили Тони Томпсон. Дуже тривалий час ніхто не знав, хто такий Тони Томпсон. І це почалося для Тони Томпсона з поєдинку проти перспекти на той час Домініка Гуліна, якого він був перемістили за очками у 12 раундному поєдинку. Ну а потім він завдав поразки узбеку Тимуру Ібрагімову, якого тривалий час вважали як брата. Шановні телеглядачі, просимо вибачення за деякі незручності. Тимчасові пропав звуковий сигнал із Німеччини. Ну а ми зараз бачимо, що справдилися слова тренера Володимира Кличка, який казав, що Тоні Томпсон вперше впаде у чемпіонських раундах, які, власне, і почалися. Зараз триває 10-й раунд і бачимо, що американець не зовсім готовий продовжувати поєдинок. Здалося, що Томпсон опинився на канвасі не після ударів Володимира. Зараз подивимось на повторі, що там було. Ну і зараз переконує секундант Тоні Томпсона, що ти можеш продовжувати.
Да. Получилось так, что Владимир, идя вперед, наступил на ногу Томпсону. Тот упал, и, видимо, еще в падении. Начинаешь ждать, он начинает идти на тебя. Конечно, сейчас для Томпсона наступает очень трудный момент. Все ж таки від втоми, мені здається, опинився на підлозі Тоні Томпсон. Але що ми бачимо, він йде вперед, завдає дуже непогану контратаку. Ну і знову чомусь він опускається вниз. Що таке? Да. Ну і Володимир зараз складається в кожен удар. Є можливість завершити поєдинок достроково. Мощнейший левый крюк в голову проводит Владимир Кличко. Як би цей бій не закінчився, я думаю, що це кращий бій року серед суперваговиків. Проходить. Уже второй раз левый крюк у Владимира. И, наверное, стоило бы повторить эту комбинацию. Правый. И вот точнейший, точнейший удар. Точно в подбородок. Это нокаут. Відраховує Джо Кортес. Але робить. Это нокаут. Ні. Джо Кортес зупиняє цей бій. Совершенно справедливо, Джо Кортес. І це 51-ша перемога Володимира Кличка. 45-та дострокова. Да, такого ще ми не бачили. Неймовірний бій. Мало хто очікував такого від Тоні Томпсона. Він зробив все, що міг. Да, действительно, бой получился интересным, с интригой. И эту интригу внес Тони Томпсон, который из темной лошадки показал и превратился в бойца, который практически половину боя провел на равных с Владимиром Кличко. Цікаво, який рахунок на у суддівських записках на момент зупинки двобою. Ну і що можна сказати, ось за що ці хлопці отримують такі гроші. До речі, Володимир Кличко за цей бій отримає 8 мільйонів євро. Тоні Томпсон лише 500 тисяч євро. Тоже непогано. Была, конечно, череда неудач, фатальных неудач у Томпсона во время боя. Кажется, во втором или в третьем раунде подвернул он ногу первый раз. И затем в конце боя было это неудачное падение. Конечно, это повлияло на его подвижность. Тем не менее, бой получился захватывающим. Ну, дуже важливо, що цей бій Володимир закінчив достроково, знявши усі питання щодо переможця. Франциско Валькарсо віддає свій пояс. Ну що ж, наступний Олександр Поветкін, який нагадує 19 липня
проведе черговий бій проти Тауруса Сайкса. Ну, а потім ми побачимо двох олімпійських чемпіонів. Кличко Поветкін. Зараз обидва боксери заслуговують на аплодисменти. Я думаю, що не все закінчено для Тоні Томпсона. У нього ще буде можливість себе проявити. Незважаючи на те, що йому вже 36 років. Ladies and gentlemen, referee Joe Cortez reaches the count of 10. Official time, 1 minute. Ну і офіційне рішення. Офіційний результат у 10-му раунді. Нокаут. Володимир Кличко здобуває чергову перемогу. В залі, звісно, твориться столпотворення. Публіка в восторгу. Всі стоять. Но очень хочется увидеть повтор финального удара, который поставил точку. Но сейчас Владимир Кличко дает интервью Ларе Мерченту, ведущему телеканала HBO, пожалуй, самому влиятельному на сегодня в мире бокса. Один из досвідченіших коментаторів HBO Ларі Мерчант, якого, до речі, дідусь з-під Києва. Вот тот момент, тот правий крос, который настиг такі. Настиг Томпсона. Смотрите, сколько точных попаданий было у Владимира, и все их стерпел Томпсон. А, він дуже багато напропускав, але дуже непогано тримав ці удари. Да, ну вот это были моменты, когда все же Владимиру не хватало некоторой остроты в ударах, хлесткости. По иронии судьбы, очень часто хлесткость приходит одновременно с моментом наступления усталости. Поэтому было много тяжелых ударов, которые, тем не менее, все выдержал американец. Мы побачили, как відбулось розсічення після удару головою Тоні Томпсона. Причому я б хотів би ще, да, от ще один із ключових моментів цього поєдинка. Тоже повучне падіння. Всі кращі моменти зараз демонструють нам режисери. Справедливым было решение угла Владимира Кличко, чтобы в третьем раунде он перестал ввязываться в обмен и в силовое единоборство со своим соперником. И весь третий раунд Владимир побегал, осмотрелся, заставил потратить силы своего соперника, пусть даже, может быть, отдал один-другой раунд Владимир. Тем не менее, он сохранил силы и пристрелялся. Сейчас он выглядит посвежее и побыстрее, чем его соперник.
при цьому, як я вже казав, Тоні Томпсон, здається, залишать вже енергоресурси на кінцівку цього добою. Дуже добра атака. Муравий прямий знову проходить по цілі, але ж не вдається. Продовжити. Правий прямой, левый крюк, хорошая жесткая двойка. Потрясен был Томпсон, но тем не менее сдаваться не собирается. Томпсон держится молодцом. Он не теряет хладнокровие и продолжает отвечать. Причем он может быть опасен. Здесь терять концентрацию ни в коем случае нельзя. Значит, ответный удар Томпсона в случае точного попадания может быть опасен. Дуже важко розвинути свій успіх Володимиру після точного удару. Він опиняється в обіймах Тоні Томпсона. Да, действительно, драматично достаточно складывается этот поединок. Заставил поволноваться всех болельщиков Владимира Кличко американец Тони Томпсон. Очень бодро и агрессивно начал он поединок. You cannot stay in front of this man and keep eating them punches. Буквально в последние пару-тройку раундов мы стали замечать, что теряет скорость, теряет силы американский претендент. И бой переходит под контроль Владимира Кличко. Тем не менее, еще пока ничего не ясно. Достатньо пізно розпочав свою кар'єру Тоні Томпсон. Лише в 29 років він став професійним боксером. До цього в нього була дуже коротенька аматорська кар'єра, там приблизно 20 двобоїв. Ну а до цього він більше займався баскетболом, але не професійно. Не в порядку перчатка у Томпсона. Отмотался скотч, видимо. И Джо Кортес прерывает поединок. Ну, еще невідомо для кого це на руку. Тоні Томпсон перерыв выглядав достатньо втомленим. Вот довольно бодро принимается за дело Томпсон. Как-то даже задвигался на ногах. Может быть, у него тоже возвращается второе дыхание. Самое интересное, что в поздних раундах сейчас Владимир выглядит лучше, чем в начале. В первом-втором раундах он выглядел как бы не разогретым, не размявшимся. Мне кажется, сам Володимир уже открылся друге дыхание. И у него есть перевага в маневре, в руху. Он очень хорошо работает на ногах, але ж ни в якому разі не треба відходити по прямій назад. Да, он стал поподвижнее. Легче выбрасывает удары. И даже, в общем, скорость, ну, по-моему, увеличилась. Дуже потужний удар. Знову справа проходить. Да, хороша двойка. Чи буде розвинуто успіх з боку Володимира? Почаще бы Володя выбрасывать удары по туловищу. Это очень серьезное оружие. Не можно охотиться только за подбородком.
Стоп! Є одна поразка у Тоні Томпсона, але це було дуже давно. Ще на початку кар'єри Тоні Томпсон програв за очками у чотирихраундовому поєдинку Еріку Кірклену. Тепер він не зазнає жодної поразки. Ну, от треба сказати, що Томпсон в цьому раунді мене удивив. Взагалі все йшло к тому, що казалось, що він буде готов вже раунд другой. Сейчас как-то весьма свежо выглядел в этом раунде, хотя многого сделать ему не удалось, но и себя побить не дал. Мне також здається, що зниження активності з боку Томпсона відбулось не тому, що він його залишили сила, а це він зробив для того, щоб заощаджити енергоресурси на кінець, на кінцівку. Тому можна бути впевненим, що він ще піде вперед. Десятий раунд. Розпочалися так звані чемпіонські раунди. Да, десятий раунд. І зараз дуже важливий для Володимира Кличко їх не віддати. А між прочим, я думаю, що для них берег свої сили Тоні Томпсон. Дуже тривалий час ніхто не знав, хто такий Тоні Томпсон. Ну і це почалося для Тоні Томпсона в поєдинку проти перспекти на той час Домініка Гуліна, якого він переміг за очками у 12 раундному поєдинку. Ну а потім він завдав поразки узбеку Тимуру Ібрагімову, якого тривалий час вважали як брата. Україна. Неміров представляє світовий бокс. Неміров, ти обрав, світ підтримав. Треба дати должне Тоні Томпсону. Это боксер очень хладнокровный, спокойный, уверенный в себе. И в психологическом плане, видимо, устойчивый. В ваших экранах дружина Тоні Томпсона. Характерний повтор був, ми бачили, як завдає удар Володимир, але при цьому пропускає правий хук. По-прежнему стремится уйти от силового контакта Володимир Кличко, и надо сказать, что
очень сильно мешает ему в этой задаче Томпсон. Преследует постоянно. Я уже говорил, что Томпсон не является таким уж панчером. Но удар есть удар, а это супер тяжелый вес. Ну и все ж таки застосовує брудні прийоми американець, зокрема, іде він головою вперед. І, в принципі, Джо Кортезу можна робити зауваження за це. Не хоче ні в чому поступатися американець. Ми бачимо, що на кожен удар Володимира йому є чим відповісти. Очень настырный боец этот Тони Томпсон. Я уже говорил про его многоударность, про то, что он ведет бой в высоком темпе. И вот мы сейчас видим, что этот темп крайне невыгоден Владимиру Кличко. Я уже говорил, Кличко такой типичный панчер, нокаутер. А такого рода, такого склада бойцы очень не любят темп. Им нужен справа хороший сейчас уход с левым крюком сделал Владимир. Как и треба працювати проти левши, заходити за праву руку. Дуже добре завдає лівого перехресного удару Володимир. Тяжеловат в движениях Владимир. Возможно, это еще связано с тем, что не поймал второе дыхание. Глотнул воздуха. Еще четвертый раунд. А что ж буду далее? Стоп! Причем тяжеловаты не только ноги у Владимира, но и в ударах пока нету остроты. Світовий лідер, яким пишається Україна. Неміров представляє світовий бокс. Неміров, ти обрав, світ підтримав. Зараз Еммануель Стюарт каже, що не треба йти вправо. Listen to me. Tony. Listen, man. In the inside, why you standing straight up like that? Don't let this man measure you. We're not waiting on a ref to call it, all right? If he measures, sink something down low. Straight left hand, then pull a hook behind. You got me? He don't like it inside. Turn around, let your hands go when you get there, son. Характерний епізод, right? Да. And you got to get off that line. You cannot stay there directly in front of him. Чисто проходит правый джеб у Томпсона. Удар не столько сильный, но заметный. Пятый раунд. Добре, що Володимир бачив цей удар. Тому, як ми знаємо, бійці падають частіше всього від ударів, яких вони не бачать. Саме інтересне, що Томпсон виглядить свіжим. Я говорил о том, что он действует в высоком темпе и при этом не устает. И вот мы видим сейчас, что вот он, как назойливая муха, прицепился к Владимиру, идет вперед, мешает тому прицелиться. А это действительно главное, что должен делать боксер в бою с панчером. Не давать прицелиться, сбивать прицелы. И вот своими частыми действиями, непрерывным прессингом, Томпсон пока что более-менее успешно выполняет эту свою задачу. Багато спеціалістів казали, що перемогти Володимира Кличка зможе лише той, хто буде тиснути на нього, йти вперед, тримати у напрузі.
все це зараз демонструє Тоні Томпсон. Хороший сейчас был встречный правый кросс. Но вообще не мешало бы, конечно, и разнообразить репертуар. Я имею в виду арсенал. Больше ударов по туловищу, тяжелых ударов не помешали бы сейчас Владимиру. С их помощью можно было бы остановить наступательный напор Томпсона. Да, чим далі, тим більше значення буде мати витривалість боксера. Тому що Тоні Томпсон лише одного разу проводив 12-раундовий бій, пройшов цю дистанцію. Для Володимира це стандарт. Пропускает Тоні Томпсон. Непонятно, чего оборачивается на рефери. Поединку против Султана Ибрагимова Володимир показал чудово вытривались. Все 12 раундов он працював бездоганно. Але ж то був зовсім інший бій. Надо отметить, что все очень грамотно, все очень правильно делает Тоні Томпсон, понимая все достоинства и недостатки противника, достоинства и недостатки свои. Світовий лідер, яким пишається Україна. Неміров представляє світовий бокс. Неміров, ти обрав, світ підтримав. Hey, look at me, can we turn around, can you walk this man down? You got to send them brick hands to the chest. It's 6 rounds. Right now, we got to pick it up. You hear me? Your jab gonna get you there. That's the ground fight, all right? And stay off the line. Don't give him no time. Видим сейчас, проходит. You got me? Удар справа между перчаток. Самое главное для Владимира сейчас раскрепоститься, перестать, возможно, вкладываться столь сильно в удары. Сначала нащупать цель и не пытаться стереть противника в порошок. Главное нащупать цель и раскрепоститься. Тогда удар сам пойдет. А как только он пойдет, то уже с Томпсоном будет покончено, потому что, все-таки напоминаю, удар у Владимира пушечный. Ну, це дійсно так, про це говорить його послужний список з 50 перемог, 44 у Володимира Дострокова. Тоні Томпсона з цим погіршив. З 31 перемоги у нього лише 19 Дострокова. Сейчас начинает стрелять справа Томпсон по туловищу. Вот то же самое не мешало бы делать и Владимиру. Вот эти с виду легкие удары, они на самом деле отнимают силу. А Владимир очень сильно заряжен на удар справа. У него все мысли только об этом. Ну, що цікаво, ми бачимо, що знижує темп Тоні Томпсон, трошки віддав ініціативу. Да, немного збавив активність Томпсон. Хотілося б надіятися, що це тенденція. Ну, от, Витя пішов в атаку і кілька ударів в голову пропускає Володимир Кличко. Приспав уважність Володимира Тоні Томпсон. І ось зараз хороша, правильна атака. Апперкот по туловищу и тоже в голову перевод. Так и нужно работать. Туловище-голова. И не охотится только за подбородком. Вот. Потужный правый апперкот.
Вот отличный встречный правый крюк в подбородок. И потрясен Тони Томпсон. Сейчас надо воспользоваться этой ситуацией. Да, да, вот так вот спокойно выстреливать, нащупывать дистанцию и добавлять в самом конце акцент. Начинает сбавлять Томпсон. И вот неожиданно совершенно с дистанции пропускает Владимир. Руки у него опущены. Дуже драматичний поєдинок, я б сказав. Да. Багато пропускають і Володимир, і Тоні Томпсон. Ну і, до речі, вже і Володимир демонструє, що з підборіддям в нього все добре. Столкновення очередное. Столкновення головами. Hold your head up. Hold your head up. I know you ain't come all this way, man. Let this thing slip out of here. Huh? Huh? You got that seven, son. You got that seven. Ви бачили, як хвилюється дружина Тоні Томпсона та його мати. The rails are close, but at least look like you are thinking better than he's thinking now. And when you see him crying, jump on his ass. Don't let him get back reorganized. Хочеться надіятися, що сейчас произойде некий такой разогрев Владимира Кличко. И станет он посвободнее, попластичнее. Тогда и удары пойдут острее. Самое главное, что сбавил активность Тони Томпсон. Похоже, что и он начинает уставать, начинает пропускать. И сейчас очень важно не делать ошибок, а гнуть свою линию. Если раньше Тони Томпсон шел вперед, то сейчас он включает заднюю швидкость. Залишается біля канатів. И сейчас центр рингу уже за Володимиром. И уже зрозуміло, що Тони Томпсон розраховує на контратаку. Хорошо, сейчас ушел Владимир. Правильно. Потерял скорость на ногах Томпсон. Владимир спокойно ушел влево за переднюю руку. И не смог догнать его Томпсон. И вот сейчас Томпсон у канатов. Владимир старается не тратить зря силы, и совершенно справедливо. Совершенно справедливо. Но все-таки, наверное, можно было бы попробовать сильным ударом сбить защиту, сбить блок. Ударом справа разбить блок и добавить мощность слева. Хороший сейчас был. Левый крюк по туловищу. Ну, зараз, як і в попередньому раунді, розпочинає раунд Тоні Томпсон не так активно, а вже у кінцівці іде вперед. Похоже, що починає уставати Томпсон. А з другої сторони, Владимир зараз став робити те, що нужно было начать делать раньше. Пробил несколько раз по туловищу. Это еще больше отнимает силы. Тяжелый удар у Владимира. И, в принципе, разрушить оборону Томпсона можно даже ударами по корпусу. Дуже відповідально готувався Тоні Томпсон до цього двобою. Він розраховував на 12-раундову дистанцію. Про це говорить те, що в четвер я особисто бачив, як він вдягнув навушники, сів на велотренажер та крутив педалі приблизно хвилин 40.
продолжать. Вот сейчас уже надо продолжать. Потерял скорость Томпсон, потерял подвижность, и сейчас уже нужно добивать. Та повертався свій кут Тоні Томпсон вже не так впевнено. Трошки дезорієнтував його вже Володимир. Звісно, не хочеться ще забігати вперед, тому що тяжелий вес. Здесь маса всяких сюрпризів ще може бути. Тим не менше, є основання надіятися, що вдалося Владимиру переломить ход боя, который очень неудобно для него начинался. Багато спеціалістів казали про те, що Тоні Томпсон дуже незручний суперник. Здавалося б, нічого такого в ньому нема. Yeah, your experience is showing, yes? Лиш всю свою незручність Тоні Томпсон вже продемонстрував. Якщо зараз Володимир буде все робити точно і правильно, то не исключено, що розв'язка близько. Починає доставати. Справа Владимир, все чаще и чаще, а это, в общем, долго вынести не может ни один боксер. И что самое главное, вместе с усталостью Владимир слегка и раскрепостился. Стал действовать более свободно, более хлестко. И, в общем, сейчас уже полностью контролирует ситуацию. Так, дальней дистанции перевага Володимира дает знаки. Лишь американец продолжает идти вперед, тримаючи руки достаточно высоко, намагаючись выйти на свою дистанцию. Да, для Владимира Кличко важно не тратить силы, не ввязываться в вот эту борьбу. Постараться нужно навязать чистый бокс. Чистый имеется в виду без технических огрехов, без борьбы, без вот этой возни, которая скорее выгодна для Тони Томпсона. Для Владимира, наоборот, важна возможность просчитать свою дистанцию и нанести точный удар. Причем желательно сделать это как можно раньше. Хотя бы для того, чтобы оказать психологическое воздействие на противника. Ну и еще цікаво, зараз змушений Володимир працювати другим номером, відступати в центр рингу тримає американець. В принципі, Володимир, так би мовити, універсал, який може працювати як першим, так і другим номером. Що ж, дуже напружений перший раунд. Світовий лідер, яким пишається Україна. Неміров представляє світовий бокс. Неміров, ти обрав, світ підтримав. Ну що ж, не можна сказати, що не було успішних атак у Тоні Томпсона. Щось йому вдалося. Поки що Володимир не розібрався в своєму соперники. Очень активен. Томпсон очень активно начал первый раунд. Сразу показал себя агрессором. Здесь Владимиру, конечно, не стоит с ним ввязываться в борьбу. Нужно вычислить бреши в обороне Томпсона, посмотреть, где он делает ошибку, где он открывается, что там произошло. Ничего там не было.
столкновение, поскользнулся, подвернул ногу Томпсон. Вообще травма ноги может быть фатальна в бою с Владимиром Кличко, потому что главное достоинство Томпсона в маневренности. Какие жесткие другой раунд. Правый прямой проходит, Алеш. Очень горячится сейчас Владимир Кличко. Удалось ему зацепить справа. Вот еще раз. Подпущает еще раз. Аромат Владимир Кличко. И зараз вдалося ему задать потужный удар справа. Несколько сильных ударов выбросил Владимир. Демонструє непогану стійкість Тони Томпсон. Які потужні удари він пропускає, але... Мені здається, що зараз не мешало би попытатися пробити справа по туловищу. Зараз всі мислі Томпсона о том, щоб защитити голову. І туловище, нижній ярус у нього відкрит. Ну, все частіше зараз застосовує праву руку Володимир Кличко. Да, от така от чиста робота. Питатися іскати ціль, думати тільки о цілі, а не в силовому єдиноборстві. Посмотрите, уже розсечена бровь у Владимира. Где-то произошло столкновение головами. Да, вот из-за чего приводит. То же самое и у Томпсона, обратите внимание. Тони Томпсон дуже мало працює корпусом. Він практично не застосовує нирки та ухиляння. Ну і дійсно кровоточить зараз. Права брова Тони Томпсона, те ж саме відбувається і з бровою Володимира. Дуже непростий двобій. Давно ми такого не бачили в поєдинках за участю Володимира Кличка. Ми дякуємо за підтримку трансляції генеральному спонсору, світовому бренду «Німіров», вибору українців, що визнали 55 країн світу. «Німіров», ти обрав, світ підтримав. Інтересний суперник оказався. Тони Томпсон. Вот да, мы сейчас видим момент, когда было столкновение головами. Можно звинувачити в цьому все ж таки американця, тому що він зробив цей рух головою. Ноги подсмотрят. У Томпсона хорошее позиционное чутье. Он вовремя смещается. И, в общем-то, хорошо чувствует дистанцию, но Владимиру в предыдущем раунде удалось нащупать момент, когда до Томпсона долетает его правый кулак. Дуже активно себе веде американець. Він дуже добре працює джебом. Треба це визначити. І саме він зараз є агресором, який постійно йде вперед. Зараз Володимир якраз намагається нащупати свою гру. Іменно чисту роботу. Ви бачите, він уступив центр ринга. Отступает, уходит в стороны от Томпсона.
просто для того, чтобы не ввязываться с ним в борьбу, не дать Томпсону возможности отнять у него силы, загрузить его руки весом своего тела. И сейчас Владимир ищет активно возможности, не вступая в силовое единоборство. Ищет возможности попасть. Позиційна боротьба. Володимир намагається перехоплювати атаки. В принципі, він більш точніше, особливо справа. Але ж неймовірну витривалість демонструє американець. Без проблем витримує всі удари. Тяжеловато выглядит на ногах Владимир Кличко. Я так думаю, что, готовясь к этому поединку, он рассчитывал набрать вес побольше для того, чтобы превосходить в мощи, физической мощи своего соперника. Но возможно, что этот набранный вес оказал такое негативное воздействие на его подвижность. Пока что действия Владимира тяжеловаты. В принципе, это стандартная вага для Володимира, 109 килограммов. Да. Нагадаю, что 112,3 килограмма. 112 килограмм, 300 граммов у Томи Томпсона на зважуванні было. Але ж зверніть увагу, як грамотно обрізає кути американець. Світовий лідер, яким пишається. Ну, а тепер Майкл Баффер просить нас вислухати національні гімни. Ну а тепер увага, гімн України.
багато прихильників таланту Володимира Кличко присутні сьогодні в Colorline Arena. To the Colorline Arena here in Hamburg, Germany, where tonight K2 Promotions is proud to present the main event of the evening. 12 rounds of boxing. Ой, Майкл Баффер знову нагадує. Championship of the world. Що це головна подія сьогоднішнього вечора. Поєдинок за звання чемпіона. Свої титули відстоюватиме українець Володимир Кличко за версіями IBF, WBO та IBO. Генеральний спонсор трансляції – світовий бренд «Німіров». «Німіров» – визнаний українцями, обраний споживачами 55 країн. «Німіров» – ти обрав, світ підтримав. Рефері цього поєдинку – американець Джо Кортес. Всім нам знайомий кліч Майкла Баффера. Просто розірвав Colorline Arena. Ну, а тепер послужні списки боксерів. Список Тоні Томпсона. 31 перемога, 1 поразка, 19 дострокових перемог, 32 роки. Тоні Томпсон. До речі, що дуже важливо, що Тоні Томпсон – лівша. Ну, а тепер послужний список Володимира Кличка. Про дебют в нього в 96-му році. 53 поєдинки, 50 перемог, 3 поразки, 44 дострокових перемог. Кличко на прізвисько Стіл Хаммер, металевий кулак. Що ж, зараз дуель поглядів. Першим відвернувся Тоні Томпсон. We're working with a unified rules in agreement with German tradition, ABC unified rules. Ще раз Джо Кортес нагадує. Правила. Ну що ж, починається саме цікавіше. Ну вот сейчас мы узнаем ответы на все вопросы и кто такой Тони Томпсон и что от него можно ждать. Ну и заодно увидим, что покажет Владимир Кличко. Ми вже звикли, що Володимир Кличко розпочинає свої двобої з жорсткого джеба. Не одразу він підключає праву руку. Дійшло до того, що декілька поєдинків він завершив однією лівою, як це було в поєдинку проти Рея Остіна. Тоді він жодного удару справа не завдав. Ну от перша атака Володимира. Залы бурно приветствуют, но реального ущерба пока он не нанес сопернику. Дело в том, что для Владимира сейчас очень важно лишить пространства, лишить
простора для маневра своего соперника. Но, честно говоря, я ожидал, что Томпсон попытается поиграть в игры с Владимиром Кличко, но он намеренно обостряет поединок. И вполне возможно, что дело дойдет до жесткого обмена на средней дистанции. А здесь, в общем-то, ну, взагалі-то Томпсон вряд ли будет он иметь особое преимущество. Взагалі-то поступається у багатьох компонентах Тоні Томпсона, особливо швидкості. І тому зрозуміло, що головна задача його зараз підійти поближче до Володимира, нав'язати свою манеру. Тяжелый левый крюк по туловищу проводит Владимир. Сейчас